Всім привіт! Сьогодні в магазині НБУ продавали новорічну монетку «Рік дракона» та другу партію медалей «Сержантський корпус». Перед самим стартом продажів в онлайн-магазині НБУ черговий раз сервер не витримав навантаження та з'явилось тимчасове блокування. Десь через хвилину сервер запрацював, онлайн було більше 9 тисяч людей. Згодом і монетки з'явились. «Рік дракону» в сувенірній упаковці. Замовити в цей раз вийшло без проблем. Замовити давало по одній монетці. Сержантський корпус я замовляв 17-го числа, хоча можна було почекати і сьогодні замовити однією посилкою. Хто ж знав. До речі, медалей «Сержантський корпус» досі більше тисячі штук в наявності. А ось монетку «Рік дракона» 15 тисяч розібрали трошки менше, ніж за півгодини. Монета цікава, у дракончика є шеврон ЗСУ, якщо помітили. На мій погляд, стало легше замовити монети в онлайн-магазині, бо тиражі великі. Напишіть в коментарях, вам зручніше купляти монети онлайн чи у відділеннях банків. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.